місті впало понад 30 дерев на проїзну частину на лінії електропередач. Пошкоджені дахи на понад 11 дитячих садках. Зірвано близько 11 дахів дитсадків будинків культури. В Корабельному районі повністю з будинку зірвало дах. Понад 11 руйнувань дахів. Пориви вітру, які сягали 30-35 метрів за секунду, пошкодили дах 39-ї школи. Дітей відпустили по домівках. Це почалося приблизно біля першої години. Перше, що в нас тріснуло, це скло в спортивній залі. І після цього ми вирушили на обхід школи. Значить, і почали потрохи відлітати куски, які були на даху актової зали, на даху тренажерної зали та на даху спортивної зали. Ці зали ремонтувалися десь приблизно років 10 тому. І до сьогоднішнього дня все було в порядку. Новий дах у нас стоїть нормально. Єдине, що коли падали листи з того даху актової зали і спортивної зали, вони заділи труби. На магістральних вулицях через завалені дерева та розірвані контактні мережі електротранспорту зупинились тролейбуси. Тролейбуси зупинились проспект Мира Васляєва, там вже прибрали. Тепер проспект Мира. Проспект Леніна, 8 березня. 8 дерев попадало. Нашу тролі ми спасли, тепер комунальні служби зачищають проїжджу частину. І далі будемо давати ток і налагується. Секцію Інгульського пішохідного мосту відірвало від кріплення сушею. Інгульський пішохідний міст знаходиться на балансі комунального підприємства «ЛУ Автодоріг». Небезпечну зону огородили стрічкою. У нас вже було таке, що з одного рігеля зірвало міст. Зараз, звісно, його склало конкретно, тому що там погнуті всі запірні елементи. Ну, в принципі, він сів на мілину. Закінчиться вітер, будемо ремонтувати. Я думаю, це вирішувальна справа. Зробимо. На Аляутському мосту розірвало натяжні троси. Він закритий для руху транспорту. Я не знаю, шукати найближчу стоянку, ставити машину на стоянку, платити гроші, а потім йти додому пішки. Ну, кілометр два, аж у самий кінець. Його також почнуть ремонтувати після затихання поривчастого вітру. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.